на нашій Бориславській Херсонській землі вітати ці кубки. Ми сьогодні зранку ще в Херсоні казали, такого ще не було і мало ймовірно, що ще буде. У вас сьогодні історичний момент. Шановні діти, ці кубки приїхали для вас, щоб ви сфотографувалися, доторкнулися і забажали найзаповітніші мрії. А ми будемо, як функціонери, робити все, щоб у вас було по чому бігати, чим грати, що одягатись, і щоб ви займалися футболом і були самими здоровими дітьми в світі. Згода? Будете грати в футбол? Дякуємо вам. І дозвольте у вашій присутності привітати президента Федерації футболу Андрія Павелка з тим, що він на Херсонщині і свій перший цей тур починає саме від селя, з Херсонщини. І ми від нашої області хочемо подарувати йому подарунок на згадку про сьогоднішній день. Він нам кубки показує, а ми йому подарунок. Добре? Прапор Херсонської області!